Мої вітання всім! В цьому відео я вам розповім, як зробити аплікацію в букет тюльпанів. Для цього ми будемо використовувати аркуш картону, різнокольоровий папір, клей, ножиці та звичайний олівець. Мене звати Громова Наталія і я рада вітати вас на каналі ансамблю Пульс. Доброго вечора, ми з України! Для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібно з різнокольорового паперу вирізати деталі для квітів. Беремо будь-якого кольору різнокольоровий папір, відрізаємо полоску, далі. Складаємо навпіл рівненько. І ще раз навпіл. За допомогою олівця намалюємо велику краплинку. Тепер виріжемо нашу краплинку. Вийшли пелюстки для наших квітів тюльпанів. На один тюльпан нам потрібно 3 пелюстки. Я беру наступний колір, відрізаю лінію. Складаю навпіл. Ще раз навпіл. За допомогою звичайного олівця малюю велику краплинку. Вирізаємо. Знову наступний колір. Відрізаю полосочку. Складаємо навпіл. Та ще раз навпіл. За допомогою олівця малюємо велику краплинку. Та вирізаємо.
У мене буде 5 різнокольорових тюльпанів. Для кожного з тюльпанів потрібно вирізати ніжку. Беремо зеленого кольору різнокольоровий папір. І мені потрібно 5 ніжок. Я відрізаю тоненькі лінії. Одна ніжка. Давайте зберемо наші тюльпани. В кожного тюльпана буде по 3 пелюстки. Беремо одну пелюстку, складаємо її вздовж навпіл. Беремо іншу пелюстку, також складаємо її навпіл. Третя пелюстка в нас залишається цілою. За допомогою клею ми приклеїмо до третьої пелюстки справа та зліва наші пелюстки, які ми зігнули навпіл. Ось такий бутончик в нас вийшов. Продовжуємо з усіма нашими тюльпанами. Одна пелюстка в нас залишається цілою, дві інші ми навпіл вздовж складаємо. Та наші складені дві пелюстки приклеїмо до цілої третьої пелюстки справа та зліва. Ось другий тюльпанчик. Продовжуємо третій. Дві пелюстки складаємо навпіл. До третьої приклеюємо справа та зліва наші складені пелюстки. Пелюстку складаємо навпіл, одну пелюстку, другу пелюстку, третя залишається ціла, з правої та з лівої сторони приклеюємо наші складені пелюстки. Дві пелюстки складаємо навпіл вздовж. До третьої цілої приклеюємо справа та зліва наші складені пелюстки. Ось такі тюльпани вийшли. Тепер ми беремо аркуш картону та будемо приклеювати ніжки для кожного тюльпана. Намащуємо клеєм та приклеюємо ніжки. І до кожної ніжки приклеюємо наші бутони тюльпанів. Гарно намащуємо клеєм та приклеюємо. Кожна ніжка має свій бутончик.
Ось так. Не вистачає листочків для наших тюльпанів. Беремо зеленого кольору аркуш паперу. Складаємо навпіл. Ще раз навпіл. Та можна ще й третій раз навпіл. Вирізаємо листочки. Розгортаємо, і в нас вийшло одразу 4 листочка. Приклеюємо наші листочки до нашого букету. Ось така гарна аплікація, букет тюльпанів в нас вийшов. Якщо це відео було корисне вам, не забудьте підписатися на наш канал Ансамблю Пульс для того, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей! Доброго вечора, ми з України!